Не залишаються осторонь теми війни. Пластуни зі всієї країни напередодні новорічних свят доєднуються до збору необхідної провізії для військових. Таку акцію організовують вже впродовж 8 років, відколи триває російська агресія на Донбасі. Їздять у різні передові точки на сході країни. Наразі, поки маємо бойові дії, поки маємо війну, і в нас існує таке поняття, як лінія зіткнення, то саме на цю лінію зіткнення ми разом з пластунами їдемо наприкінці грудня, веземо в Кримський вогонь миру, символ добра, спокою, свят, так, які наближаються. І разом з вогнем веземо різні святкові передачки від українців зі всіх областей. Кожного року нам передають неймовірно багато приємних святкових речей для військових. І ми передаємо їх на позиціях в першу чергу. І в Донецькій, і в Луганській областях. Учасниками акції стали і тернопільські пластуни. Окрім необхідних речей, на схід вони також повезуть Вифлеємський вогонь. Ним будуть ділитися із місцевими жителями в прифронтових містах Луганської та Донецької областей, а також на самій передовій із військовими. Окремим напрямком це є передача Вифлеємського вогню якраз на передові позиції нашим військовим. Тому ми будемо передавати цей вогонь на передові позиції, тобто фактично на лінію фронту, різним структурним підрозділам там Збройних сил України. Кожен небайдужий українець може долучитися до акції. Для цього потрібно принести необхідні речі до тернопільського пласту або ж переказати кошти на картку. Можна передати ліки від застуди і теплі речі, такі як шапки, рукавиці чи то носки. Також можна передати якесь військове або ж туристичне спорядження і, зокрема, чай, солодощі, кава. Можна їх передати, зокрема, з понеділка по п'ятницю з 9 по 8 годину, а в суботу та неділю до узгодження за відповідним моїм номером телефону. Додамо, збір необхідних речей триватиме до 15 грудня.